Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію в гарячих точках, а також розповідаємо про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. СБУ ліквідувала мільйонну бутоферму, яка розхитувала обстановку в Україні на замовлення однією з політсил. Хаос, собака і безхатьки. Чому ківерцівське сміттєзвалище роками ніхто не впорядковує? Чи покращилась робота ковальських перевізників після здорожчання квитків? Ворог вперто атакує на Донеччині, попри значні втрати особового складу і техніки. Росіяни намагаються просуватися з Попаснянського напрямку в бік Бахмуту. Саме там зосередили основні сили. Утім, шлях до міста пролягає через міцну оборону Збройних сил України на Луганській землі. Українські військові наносять точні удари по військам Російської Федерації завдяки далекобійній артилерії. Ті ж, розуміючи поразку, вдаються до ракетних обстрілів та авіаударів по населених пунктах. Знову у вогні Миколаїв. Окупанти вкотре обстріляли місто. Внаслідок цього пошкоджено гуртожиток. У момент влучання в приміщенні знаходився охоронець, який зазнав поранення. Також пошкоджено житлові будинки. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків виникла пожежа у продовольчому магазині. Попередньо без жертв. Росія знову обстріляла два райони Дніпропетровщини. Є руйнування житла та пошкоджені автівки. Попередньо люди не постраждали. Село Кошове внаслідок обстрілів залишилось без світла. Нині там працюють електрики. В окупованому Хрустальному на Луганщині росіяни намагаються приховати втрати після ракетного удару Збройних сил України. У готелі «Красний Луч» розміщувався підрозділ окупаційних військ. Але після вогневого ураження за місцем дислокації ворог не став оприлюднювати інформацію про втрати. Натомість приховував факт загибелі та поранення своїх військовослужбовців. Більшість поранених відправили до військового госпіталю в Ростові-на-Дону. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках положення та склад з підрозділів білоруських військ лишаються без суттєвих змін. Утім, зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Білорусі. СБУ ліквідувала мільйонну ботоферму, яка розхитувала обстановку в Україні на замовлення однієї з політсил. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, у тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів та проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх операцій зловмисників – поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом ОП і головнокомандувачем ЗСУ, а також проведення кампанії із дискредитації першої леді. Для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйона власних ботів, а також численні групи в соцмережах із аудиторією майже 400 тисяч користувачів. В ході багатоетапної спецоперації викрито керівника злочинної групи. Ним виявився громадянин РФ, який проживав у Києві і позиціонував себе як політичний експерт. Для маскування протиправної діяльності зловмисники облаштували своє обладнання у різних містах – Києві, Харкові та Вінниці. До слова, за даними джерел «Української правди», до цього причетна «Європейська солідарність». Хоча нардепка від партії Геращенко категорично спростовує будь-яку причетність політсили. Сміттєзвалище у селі Заброди Ківерцівської громади – єдине місце, куди звозять відходи з усієї округи. Більше варіантів немає, хоч і ця територія – аж ніяк не сертифікований полігон, де сміття сортують та перероблюють. Його купи лише розгортають і час від часу захоронюють. А останнім часом люди вивозять сміття коли хочуть і куди хочуть. Бачила хаос на сміттєзвалищі і в Забродах, і наша знімальна група. За 5 кілометрів від міста Ківерці – невеличке село Заброди. Людей небагато, нині вже менше 100, розповідають місцеві жителі, яких на все село ми зустріли аж двоє. Вмирають, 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 тепер вже наша черга буде. А
оселятися тут охочих мало, адже перше, що спадає на думку при згадці про Заброди – величезне стихійне сміттєзвалище. І хоч воно й стихійне, а сміття сюди звозять з усієї округи дуже навіть офіційно. З дозволу керівництва Ківерцівської громади, до якої належить село. Ціли ківерці везуть, якщо беруть тільки побутове наші, трава, гіляки та все йде сюди. Щомісяця сюди везуть близько 30 тонн сміття, але тут його не сортують, не переробляють і нормально не захоронюють, адже сміттєзвалище не має необхідного обладнання. Не раз оголошували про намір збудувати тут сертифікований полігон твердих побутових відходів, але ідею так і не втілили. Тож стихійне сміттєзвалище другий десяток років приймає на себе весь удар. Треба викинути дрова, треба викинути пластмасу, треба викинути якесь стекло. Воно має все сортуватися, все перероблятися. Це всі знають і ніхто нічого не робить. Олег вивозить сюди сміття вже не вперше. Каже, наразі це єдине місце, де це можна зробити законно. Чоловік показує чек про оплату і знизує плечима. Незрозуміло, мовляв, чому із горами сміття нічого не роблять. Чого його ще до цієї пори не зробили, я не знаю ще. Це стільки років незалежності, всі країни роблять переробку. Її в нас нема. В очільника громади пояснення звичне і очевидне – немає грошей. Ніхто сміттєпереробний завод нам не поставить, тому що це великі інвестиції, а для такого маленького містечка, маленької громади, як наша, воно не окупне. Для того, щоб збудувати новий полігон чи сміттєпереробний завод, дійсно потрібні величезні суми. Утім, привести до ладу те, що є, можна й за менші гроші. Сморід, сміття, крім власне звалища, розкидане повсюду, повно безпритульних собак. У горах відходів знайшли заробіток за 20 неблагополучних людей. До слова, як тільки ми приїхали, усі вони сховалися у хащах. Я до того діла не маю. Наді мною командує міська рада і комунгосп. Людмила – контролерка на цьому сміттєзвалищі вже 13 років. Збирає гроші за вивіз сміття і видає людям чеки. Має тут навіть касовий апарат. Розповідає, за викидання 50-кілограмового мішка зі сміттям треба платити 10 гривень. Малий причіп – 50. Якщо з горою – трохи більше. Відповідно, чим більший причіп, тим вища вартість. За півдня вторгувала 900 гривень. За словами голови Ківерцівського ЖКГ, прибуток в місяць за вивіз сміття – близько 100 тисяч гривень. Бульдозер, треба посадити людину, треба заправити, і далі це сміття, яке збирається, там бачите, біля входу люди викидають, які не можуть заїхати далі. Ці 100 тисяч гривень йдуть, запевняють чиновники, на зарплатню працівникам та утримання техніки, яка, до слова, зламалася. Ось цим бульдозером розгортають гори сміття і захоронюють. Руслан Левчик каже, він стомився після довгої експлуатації, тому його планує замінити трактором. Трактор не витримав і зламався. За словами Руслана Левчика, бульдозер мають відремонтувати десь за 2 місяці, щоб далі розгортати навезене сміття. Крім того, обіцяють сміттєзвалище, так би мовити, окультурити. А встигнути це планують до холодів. Плануємо робити забор, підсипати землю, робити шлагбаум. Бо дуже багато сміття вивозиться в неробочий час. Цікаво, чому ківерцівські владці раніше про це не подумали і не привели до ладу цю територію. Тим більше, що 100 тисяч гривень у місяць – немалі гроші. Покращити ситуацію на сміттєзвалищі намагалися, запровадивши у Ківерцях роздільний збір сміття, щоб не вивозити у Заброди пластик і скло. Поставили кілька контейнерів по місту та експериментально у дворах. Ефект, кажуть, невтішний. І знову ж таки винні люди, а не влада. Бо, мовляв, не європейці. Люди все рівно не сортують. Людей не заставиш, люди ще не європейці, люди ще не привикли до того, що треба розділяти все на 3 кульки, люди ще не привикли до того, що має бути чистота, порядок. От як зібрали в один мусорний ящик, викинули, дай собі там, до побачення. Самі ж ківерчани кажуть, звісно, сортували би сміття, якби їм забезпечили можливості. Більше, щоб пластик, бо стоять контейнери. Ну і бумагу я на всяке знаю, бо я по собі, бо внукам в школу треба. Ну, ще хіба що може метал, а остальне то, мабуть, що навряд ли. Ні, тут такого немає. Ну, типу, пластику ми сортуємо, у нас окремі є урни, так. А так решта все разом. Жінки розповідають, приїхали нещодавно за кордону і бачили, як сортування сміття організоване там. Головне, кажуть, аби були створені можливості, а люди знали про власну відповідальність за порушення правил. Для екології, в першу чергу, так. Для людей, можливо, ні, тому що люди звикли, це звичку дуже важко перебороти в старших людей. А за кордоном це якби є нормально, бо я приїхала за кордону, то там заставляють і штрафують, і там дуже багато урн. Загалом складається враження, що у Ківерцівській громаді
громаді швидше шукають причину, щоб не наводити лад зі сміттям, ніж можливість зробити це. Лишається сподіватися, що місцеві владці перестануть звинувачувати неєвропейських мешканців громади, а покажуть приклад господарського підходу до справи. Адже той безлад, який розвели у Забродах, де сміттєзвалище ніколи не бачило порядку, європейським стилем роботи аж ніяк не назвеш. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Понад 90 літрів алкоголю правоохоронці знайшли у Лучанки. Його жінка незаконно продавала, щоправда, лише довіреним людям. Про це інформують у Луцькому районному управлінні поліції. На порушницю склали адмінпротокол, а увесь сурогат вилучили. До слова, це вже третій такий випадок у Луцьку за останні 2 тижні. Гірники проти нового керівництва. На шахті номер 9 Нововолинська протест. Адже днями на посаду керівника призначили Віктора Геращенка. Він уже відомий завдяки розкраданню державного майна на 12 мільйонів гривень. Вчора шахтарі зібралися на зустріч із новопризначеним керівником, який, до слова, не явився. І вирішили звернутися до міністра енергетики України з вимогою негайно скасувати наказ. Натомість пропонують призначити на цю посаду когось із працівників дев'ятки, які розуміються на всіх нюансах роботи. Вже третій тиждень ковальчани їздять в маршрутках за новими тарифами. Для дорослих – 10 гривень, для студентів та учнів – 6. Це був вимушений крок, адже перевізники останнім часом їздили вже у збиток. Чи врятувало ситуацію здорожчання квитка? Та що про нові ціни кажуть місцеві жителі – далі у сюжеті. Лопотали, якби ще солярка дешевша була, то було б ще ідеально. Водій Олександр вже не один рік возить ковальчан громадським транспортом. Каже, останнім часом доводилося працювати собі у збиток, адже у тариф 7 гривень для дорослих і 4 для студентів була закладена вартість пального по 28 гривень. Нині ж воно вдвічі зросло у ціні, тому здорожчання квитків було вже давно необхідністю. Собівартості я не знаю, скільки треба було, щоб нормальні зарплати були і нормально машину обслуговувати, щоб щось зробити. Якщо стаєш на ремонт, саме мінімальне треба 7-8 тисяч. Це таки по мілочах щось в машині зробити. Нині ж для дорослих проїзд вартує 10 гривень, а для студентів та учнів – 6. Привізники кажуть, високим заробіткам такий тариф не сприятиме, втім дасть можливість, як то кажуть, триматися на плаву. Це якби на сьогоднішній день чуть-чуть нас підтримує, тому що, самі розумієте, паливо, яке стало в 2 рази, а то й більше, запчастини, шини, мастило, масло. Ну, все прив'язано до долара, наскільки я розумію, і, відповідно, це дуже дорого коштує. Та є інша проблема, діляться водії. Після здорожчання квитків пасажирів у маршрутках стало ще менше. Людей поменшало. Все. Видно, не знаю, де люди подівалися, але не їздять зараз такі. Видно, що і по городі менше. Навіть на базарі глянути, видно, що людей менше. Самі ж ковальчани кажуть, причину здорожчання квитків розуміють. А який бензин дорогий? А як їм їздити? Запчастини які? З розумінням, ну чого ж не зрозуміють? Тож подивіться, які ціни на паливо, без паливо. Хлопцям треба за щось їздити. Та як є альтернатива, то зайвий раз у маршрутку не сядуть. Більше того, для пенсіонерів у місті діє соціальний транспорт. 3 маршрути. Є такі, да. Типу на різні напрямки? На різні напрямки. Ну, з вокзалу 27-19. Ну, от пішов, бачите, який повний битком набитий. Хто з дачі, хто з ринку. Роботу цих автобусів фінансують з міського бюджету. Цими маршрутками пенсіонери та інші пільговики можуть їздити безкоштовно. І для них, розповідають, це справжній порятунок, бо ж забезпечувати свої потреби стає дедалі складніше. Вон купили лікарство на 800 гривень. Все дорого. Що зробиш? Помідори йти слухати 50-60 гривень. Ужас. Не втрачають надії на покращення й перевізники. Стає краще в тому розумінні, що паливо хоча б появилося. Ну, є вже паливо, ми не ходимо, ми його не шукаємо. От. І якби і кошти появилися вже, ну як, появляються. Автобуси ж обіцяють вчасно обслуговувати, тримати в порядку і, головне, кажуть водії, новий тариф не збитковий, тож транспорт працюватиме безперебійно і заборгувань по зарплаті, сподіваються, не буде. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12-й канал.
Майже 60 людей інфікувалися, один пацієнт помер. Такою є ковідна статистика на Волині за минулий тиждень. Коронавірус нікуди не зник, наголошують медики і просять людей обачніше ставитися до власного здоров'я. В області досі працюють центри щеплення препаратів вдосталь. Днями ж надійшло ще майже 6 тисяч доз вакцини Pfizer, повідомив керівник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. Водночас кількість волинян, охочих щепитися, зменшується. За останній тиждень в області вакцинувалося приблизно 500 людей. Волонтери з Нововолинська вкотре відвідали наших захисників на передовій. Капелан Павло Гаврилюк з іншими небайдужими доставили усі необхідні речі для військових у найгарячіші точки країни. Цього разу військові отримали чимало корисних приладів. Допомога військовим була придбана за кошти небайдужих мешканців. Тепер волонтери відкрили збір на тепловізор, аби наступного разу поїхати до хлопців з таким подарунком. Зібрано понад 35 тисяч гривень, проте сам прилад вартує більш ніж 60 тисяч. Долучитися до збору можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Дорожній скандал. Ковальчани вимагають у влади навести лад у дворі. Українці просять віддати непотрібні монети, щоб допомогти армії. Весільний бум посеред літа. Липень виявився найспекотнішим. Соромно заходити в маршрутку. Жителі вулиці Кияна, що на окраїні Ковелі, стурбовані станом свого двору і під'їзною дорогою. Адже після перших же дощів усе перетворюється на суцільну калабаню з багнюкою і вибратися з подвір'я чистим просто неможливо. Чому ж за 30 років ніхто так і не зміг вирішити дорожнє питання, з'ясовувала Ангеліна Гущина. Суцільна глина і ями по коліна. Жителі багатоповерхівки, що на вулиці Кияна, 84 у Ковелі, вкрай стурбовані станом під'їзної дороги до будинку. За 30 років бідкаються, жодні управлінці так і не навели тут лад. Як дощ пройде, отако, і де я хожу, добирайся. Як з палкою, то куди? Бери лети. Куди полетіти? Бог його знає. Ми не просили в них асфальту, ми просили хоча б нам оце порівняти, засипати боєм якимось, ну бучі. Ми самі засипали, що тут, ну взагалі тут в коліна можна було ходити. Немає ніякої відповіді. Біда й в тім, кажуть місцеві жителі, що тут глиняна земля. Тож як тільки приходять холодні пори року і починає часто дощити, двір перетворюється на суцільну калабаню. Щоб діти йдуть у школу, школи не приходили повимазані. Дощ як піде, то не пройти, не проїхати. У нас як дощ пройде, то ми стидно нам зайти в автобус, я вам скажу. Того, що це глина. За розповідями місцевих жителів, вони неодноразово зверталися до ковельської влади, та ті у відповідь лише повідомили, що дана територія належить Дубівській громаді. Там же на їх біди теж хіба розводили руками. Так нас тут роздвоїли. А чиї ми взагалі ми все платимо у Ковель, так? Світло, газ, вода – це все ж Ковель. А коли приходиться нам на благоустрій, то ну ви не ковельські, ви Дубівської сільської ради. На людський галас прийшов і очільник Ковельської громади Ігор Чайка, і голова Дубівської громади Роман Тротюк. Ступеньок не можна зробити. Як та баба подейміться ступеньки? Дивіться, ну це ж не наша земля. Ну ви якось повлияєте? Натомість Роман Троцюк підтверджує, земля Дубівської громади. Втім, ситуація тут, мовляв, не настільки критична. Гіньте, порівняйте, щоб рівно було. Понімаєте? Я з інвалідами, я не можу вийти. Всі золоті горі обіщаєте, до власті добувається. Ну, сьогодні я вам не кажу сьогодні, я мене не слухайте. Такі видатки, не слухайте, говорити до вас тихо. Тобто жителі будинків збираються, закуповують, припустимо, щебінь, і тоді вже сільрада може виділити техніку, яка розрівняє дорогу і доведе до ладу. Тож і жителям цієї багатоповерхівки максимум, кажуть, можуть пообіцяти фуру щебеню або ж техніку, і довести покриття до ладу можуть тільки спільними зусиллями. Місцеві кажуть, тепер думатимуть, як зарадити ситуації і чи будуть складатися, чи міситимуть далі болото. Ангеліна Гущина, Василь Марещук, 12 канал.
Жителі Ковальського гуртожитку можуть залишитися без електрики. Свого часу міська влада вже допомагала їм вирішувати питання, що стосується теплопостачання. Бо приміщення не отоплювалось взимку. Цього разу мешканці звернулися зі скаргами, що в будівлі можуть відключити електрику. Справа в тім, що гуртожиток знаходиться на балансі Ковальського центру професійно-технічної освіти. Втім, офіційно, як житло для студентів, він давно не функціонує. Втім, там вже давно, багато років, живе чимало ковальчан, яким десятки років тому дали квартири як житло. Відповідно, навчальний заклад не може повноцінно фінансувати гуртожиток і міська влада теж, адже приміщення не на їх балансі. Втім, з проблемою пообіцяли розібратися і не лишити ковальчан без світла. В Луцькій громаді деякі одинокі, малозабезпечені та сім'ї учасників АТО ООС, які живуть в приватних домогосподарствах і користуються пічним опаленням, безплатно отримують по 5 кубів дров'яної продукції. У списку 41 людина. Заготівлю дров для соціально незахищених сімей роблять працівники комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька». Коли саме людям доставлятимуть дрова, наразі невідомо. Планують встигнути до початку опалювального сезону. Весільний бум посеред літа. Цьогорічний липень виявився найспекотнішим. І це не про температуру повітря, а про кількість весіль, що зіграли волиняни. Продовж місяця в області одружилися 626 пар, а це майже на 100 більше, аніж в попередні місяці. Під вінець вже традиційно молодята йдуть у вишиванках. А от саму процедуру проводять по-різному. Серед гостей навіть домашні улюбленці. Так, у волинських молодят чотирилапими гостями стали поважний лабрадор Люцик та милий королівський пудель Сьома. З миру по нитці. Так можна описати благодійну акцію, що ініціював Національний банк України. Українців закликають відправляти монети на фронт, а точніше приносити у банки копійки. Наразі в обігу перебуває понад 14 мільярдів монет на суму більш ніж 5 мільярдів гривень. Щоправда, як показує досвід, монетами українці розраховуються нечасто. Тож як використати їх із більшою користю, Ольга Матвієва розповість. Чи часто використовуєте копійки, коли розраховуєтеся? Ні, не часто. А є коли от є? В кишенях? Є, є. Їх не зручно носити. У нас є просто копілочка вдома, ми туди збираємо всі копійки. Ну, ми вже рахували, десь гривень 100 було. Але їх не витрачаєте? Тобто от в магазин з ними не йдете? Ні, напевно, ні. Напевно, в кожного в кишенях чи в гаманці знайдуться такі копійки, які ви навряд чи використовуєте, коли розраховуєтеся. Натомість ці дрібниці можуть допомогти нашій армії, якщо кожен українець долучиться до такої допомоги. І це не жарт, адже таку ініціативу запустив Національний банк України, тож із своїм дріб'язком я йду в одне із банкових відділень. Сьогодні благодійна акція розпочинається про те, що можна принести копійки, так? І здати. То вона вже працює, вже можна? Так, то. А якісь суми, скільки треба, чи кожен хто скільки може? А люди вже приносили? Але не біда, бо прийматимуть монети номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень аж до 31 жовтня в усіх відділеннях Ощадбанку. Минулоріч тут таким шляхом збирали гроші онкохворим діткам. Школярі приносили монети номіналом 25 копійок, які уже вийшли із обігу. І в результаті зібрали кругленьку суму. Тепер, сподіваємося, не менше вдасться зібрати для наших захисників. 19 гривень – це те, що вдалося знайти, як то кажуть, у кишенях. Але навіть за таку суму мені дали квитанцію, і навіть ці 19 гривень якось, але й допоможуть нашим захисникам на передовій. А тепер уявіть, скільки грошей ми зберемо, якщо кожен долучиться до такої акції. А долучитися можна не лише у відділеннях Ощадбанку, адже до благодійної ініціативи приєднався також пункт. Копійки можна вкинути у скриньку або ж перерахувати велику суму монет через касу банку. Через 3 місяці по завершенню благодійної акції сума зібраних коштів в обох банках буде перерахована на потреби Збройних сил України. Лучани ж кажуть, своїм копійкам знайшли призначення. Свої ці гривні треба буде віддати, бо вони лежать безтолково. Я думаю, що це буде супер ідея і нам вдасться назбирати якусь. Напевно, не маленьку суму. А самі долучитесь до цієї акції? Звичайно. Чи допоможе ця армія? Я думаю, допоможе. З миру по нітки. Якщо з кожного по
хоча б 50 копійок туди. Тож не зволікайте, шукайте копійки у кишенях і гайда допомагати армії. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Дитяча творчість заради миру та перемоги. Такі чудові магніти будуть представлені на ярмарці. Продажі щодня ми буде проходити у центрі села Любищів біля дитячого майданчику. Таким чином діти долучаються до збору коштів на потреби Збройних сил України. В ході ярмарки екоосвітяни проведуть майстер-клас з виготовлення та розмальовування магнітів. Всі бажаючі діти та дорослі зможуть взяти участь і самостійно зробити такі сувеніри. Ну а поки все, закликаю вас підписатися на наш YouTube-канал «Новини 12», аби в будь-який зручний для вас час переглядати усі новини, які готує наша команда. Вподобайте і обов'язково діліться своєю думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті. Бережіть себе, до зустрічі!